Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Як завжди, о цій порі блок новин. Для вас працюють Марія Трибушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І наша команда вже підготувала для вас найактуальніше на цю годину. Збирати чи спалювати – ось в чому питання. Тема опалого листя щорічно викликає багато дискусій. Одні вважають, що воно псує вигляд газонів, викликає захворювання у рослин та вимагає прибирання. Інші переконані, що листя – це природне добриво, від якого лише користь. Тож, чия правда та що кажуть експерти, наша Дар'я Пшенична з'ясовувала. Що осені з початком листопада перед володарями садів постає традиційне питання – що робити з опалим листям? Збирати чи ні? Виносити за межі ділянки або складати в компостну яму? Закладати у грядки, закопувати подалі від городу або ж спалювати? Проте такі питання не хвилюють В'ячеслава. Для себе вирішив однозначно – листя не чіпати. Ось моя ділянка, ось дерева. Ось листя опадає, ось воно лежить на землі. Я ніколи за 15 років, як я живу в піщанці, його не прибирав і не планую прибирати. Навесні воно зникає і під ним прекрасно появляються нові рослини. Ніякої шкоди цим рослинам і ніякого, головне, зайвого труда. Міфом про те, що листя шкодить рослинам та ґрунту, В'ячеслав не вірить. Навпаки, переконаний, лишивши його, родючість тільки покращиться. У доказ зняв відеоролик, на який витратив цілий рік. Ось ця моя діяльність і надихнула мене на те, щоб зняти відео, щоб показати наочно людям, що відбувається з листями. Я, до речі, раніше проводив такі експерименти. Я знімав фото і показував стан листя до і після. От пані Олена не згодна з позицією В'ячеслава. Вдома має цілу клумбу троян. Переконана, неприбране листя тільки зашкодить квітам. Лучше їх обирати. Якби в тому році я зробила ошибку, я ставила листя, не убрала. У мене в цьому році всі рози боліли дуже сильно. Тобто на кожне, до сих пор навіть видно, що вони ще повністю не вийшли. Тому вирішила, що краще кожен рік убрати на осінь, ніж залишати все-таки їх в цей період. А ось що з цього приводу кажуть експерти. З листям опадають ті ж самі речовини поживні, які в них і містяться. Якщо повернутися до того, що краще робити, то взагалі-то це, якщо це домогосподарство, то краще всього це компостувати і потім використовувати знов-таки в себе для свого саду, городу. Якщо це місце відпочинку мешканців, то в парках та скверах варто прибирати тільки там центральні якісь проходи, де люди постійно ходять, а там десь під деревами, на траві їх варто залишати. Дніпрянам, які збираються наводити лад на своїх ділянках, екологи радять закопувати листя або ж облаштувати у дворі компостер. Таким чином можна не тільки зберегти природу, а й удобрити рослини. Якщо ж ви вирішили позбутися листя і підпалити його, то розраховуйте на штраф від 3 до 6 тисяч гривень. Однак дим від згорілого листя шкодить і людям, і довкіллю. Відтак багаття випалює верхній шар ґрунту і знищує в ньому мікроорганізми. Після цього на місці таких вогнищ ще довго нічого не ростиме. По спалюванню стерні, лугів, пасовищ, ділянок без дозволу органів державного нагляду контролю в галузі охорони навколишнього середовища на громадян від 180 до 360 неоподаткованих мінімум. Це 3060 до 6120 гривень. Та на юросіб посадових від 15300 гривень до 21420 гривень. У світі по-різному використовують опале листя. Зокрема, у Німеччині за допомогою нього опалюють квартири. Називають цей процес біомейлер або компостне опалення. Це система отримання тепла із спеціальної компостної купи, температура у якій може досягати 60 градусів. А в Америці опале листя збирають тільки раз на рік. Його не палять, а прибирають газонокосарками або ручним повітродувом. Потім складають у спеціальний пакет і везуть на звалище. Дар'я Пшенична, Роман Івашинов, Сергій Макаров та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий».
матиме безліч спортивних локацій. У Петропавлівці Синельниківського району облаштовує стадіон ліцею номер 2. Він буде з двома футбольними полями, баскетбольними і волейбольними майданчиками, тенісним кортом і смугою перешкод. Наразі підрядники облаштували дренажну систему, зараз встановлюють бордюри, завозять пісок, засипають майбутні майданчики щебнем. Після завершення робіт, обіцяє, стадіон буде зручним та сучасним. У комфортних умовах зможуть займатися понад 600 учнів ліцею. В нашій школі повинен стадіон, тому що в нашій школі дуже багато футболістів, багато всяких спортсменів. На базі нашого закладу освіти проводяться змагання не тільки між школами, а і юношеські змагання, і різні вікові категорії. Тому я думаю, що всі люди, які займаються здоровим способом життя, віддають перевагу спорту, зможуть свої вподобання впроваджувати саме на нашому стадіоні. У різних куточках Дніпропетровщини оновлюємо шкільні стадіони. На таких спортивних локаціях передбачені усі необхідні умови, професійне покриття, робимо їх сучасними, яскравими, багатофункціональними. Тривають реконструкції стадіонів у Карпівці, в Апостолово, Покровському, Софіївці, Томаківці. Будівельні роботи тривають і поряд із модернізованим ліцеєм номер 2 у Петропавлівці. Плюс 1065 захворілих на ковід виявили за добу на Дніпропетровщині. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Вже традиційно найбільше заражених у Дніпрі – понад 300 недужих. Несприятлива ситуація також у Павлограді, Кривому Розі, Нікополі. Через стрімкі темпи поширення коронавірусної інфекції Дніпропетровщина разом з Вінницькою, Волинською областями та столицею у списку регіонів антилідерів за кількістю нових інфікованих за добу. Загалом в Україні корону діагностували в майже 15 тисяч людей, ушпиталили практично 4 тисячі. 95% госпіталізованих не вакциновані. В Україні пункти вакцинації з лікарень поступово приберуть. Про це заявив очільник МОЗ Віктор Ляшко в ефірі одного з телеканалів. Це обмежить контакт здорових людей з інфікованими пацієнтами. Адже щеплення мають робити в комфортних та зручних умовах, пояснив міністр охорони здоров'я. Він також наголосив, в Україні мають вакцинуватись до 70% населення. Тільки тоді можна буде знімати карантинні обмеження. До кінця карантину у червоних зонах виростуть субсидії. Мінсоцполітики збільшить 1,5 рази соціальні нормативи, у межах яких нараховується субсидія. Щомісяця держава компенсуватиме оплату майже 2,5 кубів гарячої води та практично 5,5 холодної в разі відсутності гарячої. Щодо електрики, то це 105 кВт-годин на одну людину і додатково 45 кВт на кожного члена родини. Компенсація передбачена за трохи більше як 8 кубів газу, за наявності плити без гарячої води та за майже 16 кубів, якщо є плита і газова колонка. Нагадаємо, зараз у червоній зоні 8 областей, серед них і Дніпропетровщина. А тепер до коронавірусу у світі. У США завершили випробування антикоронавірусної вакцини для дітей. Результати клінічних випробувань опублікувала компанія-виробник вакцини Pfizer, повідомляє інформаційне агентство Reuters. Втім, до виходу вакцини на ринок ще далеко. Спочатку вона має пройти схвалення в управлінні з контролю за продуктами та ліками США. Група експертів проаналізує представлені дані та проголосує. У тому випадку, якщо комісія схвалить застосування нової вакцини, препарат стане першим для дітей від 5 до 11 років. Тоді їх почнуть щепити з початку листопада. А в Ізраїлі планують ввести попередній скринінг на благодійність для туристів із України та інших країн, з якими діє угода про безвіз. Авіакомпанії передаватимуть управлінню реєстрації населення Ізраїлю списки пасажирів з проблемних країн. Вони проходитимуть попередню перевірку. Якщо турист фігурує серед тих, кому вже заборонено в'їзд або викликає підозри, його повернуть не в ізраїльському аеропорту, а не посадять на літак в точці виліту. При цьому посадка на літак не означає, що туриста пустять у країну. Остаточне рішення прийматиметься вже на кордоні. Офіційно Ізраїль відкривається для іноземних туристів вже з 1 листопада 2021 року.
І інформація наостанок. Вранці 26 жовтня ВНД та індустріальному районах Дніпра, а також селищі Слобожанському відключать воду. У Дніпроводоканалі пояснюють, це пов'язано із ремонтом водогону на Донецькому шосе. Відновити водопостачання обіцяють 27 жовтня о 20-й. Перелік адрес, де варто запасатися водою, на нашому сайті opentv.media. Ще більше інформації на наших сторінках у соцмережах. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, та нехай все у вашому житті буде добре.